Нові обставини у судовому процесі стосовно побиття журналіста Євгена Положія. Чоловік вимагає від обвинуваченого у злочині моральну компенсацію – 250 тисяч гривень. Позов про це потерпілий подав під час чергового підготовчого судового засідання, що його веде Ковпаківський районний суд міста Суми. Це принципово. Мені не потрібно нічого компенсувати. Цим злочином вони завдали моїй родині неймовірних психологічних страждань. От. Тому я думаю, що вони мусять за це відповісти. Гроші чоловік планує віддати пораненим в АТО. Нагадаємо, у квітні минулого року журналіста побили у власному гаражі. Нападали двоє. Одного з них Євген Положій нібито упізнав під час розслідування. Сторона захисту обвинуваченого у справі заявила. Цей злочин спочатку треба довести. Я знайомився з матеріалами справи. Там немає ні одного доказу, який прямо вказує на Мельника. Наступне підготовче судове слухання призначили на 1 жовтня. Тоді має початися допит свідків.